Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we check your previous test, module 8, workbooks, page 77. Зараз ми з вами прочитаємо правильні відповіді на попередній тест, контрольну роботу за восьмим розділом, яку ви виконували у workbooks, сторінка 77. Отже, як ми доповнюємо наші речення? Ми пишемо «How many sailors are there on the ship?» Скільки моряків було на кораблі? «A whale is bigger than a shark» – кит більший, ніж акула. «My uncle Brian is a captain» – мій дядько Брайан – капітан. «A dolphin is smaller than a whale» – дельфін менший, ніж кит. Правда чи неправда стосовно наступних речень? True – правдиве речення, false – неправдиве. Ryan and Owen went surfing. It's false. Чи ходили вони серфінгом займатися? Ні. The children are going to see sharks. Чи збирались вони побачити акул? No, it's false. Ryan saw a whale. Побачив Ryan кита? Yes, that's true. At night it was sunny and hot in the Arctic. Чи було там сонячно і спекотно вночі? No, that's false. And Ryan wants to be a captain? Yes, that's true. Саме Ryan хоче стати капітаном. Також речення, які ми можемо дописати для третьої вправи, кого бачили діти в подорожі. The boys saw some fish, рибу. They saw a dolphin and a whale too, дельфінчика та кита. Можна написати заперечне речення. They didn't see a bear. Ведмедя вони там не бачили. Ось ваша контрольна робота на сторіночці 77, правильні відповіді. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.